У законопроекті пропонується закріпити на законодавчому рівні поняття «національні види спорту» та визначити особливості діяльності спортивних федерацій, що сприяють розвитку національних видів спорту. Крім цього, було підтримано редакцію першого читання, якою пропонується доповнити статтю 20 Закону України про фізичну культуру і спорт новою частиною такого змісту. У разі відсутності відповідної міжнародної спортивної федерації статус національної спортивної федерації, що сприяє розвитку національного виду спорту, надається за рішенням центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері фізичної культури та спорту. Така пропозиція дає можливість підтримки державою провідних організацій, що розвивають національні види спорту, та дає перспективу бути ініціатором створення міжнародної федерації з національного виду спорту. Україна має свої традиційні національні види спорту, які, окрім спорту, дають і дух, український національний дух. І зараз ми своїм голосуванням маємо змогу підтримати їх хоча б в нашій державі. Я вважаю, це питання і національної честі, і виховання нового українського покоління, і питання патріотизму.